Щось сьогодні давали пункти допомоги біженцям в місті Люблін. Зараз знімаю все та викладаю, щоб, може, ви сьогодні ще встигнете, там вже до 3-ї години. Так що сьогодні добре, так що зараз покажу. Так, це хлоп. Асистента сьогодні нема. З гарною українською мовою, тому я буду не своєю ломаною. Я стараюсь. Так, какао. Ось таке. Так, це що у нас? Каша гречана. Чудово. Чудово. Це ми робимо. Так. Ага. Шоколадне орехове масло. Я так розумію. Ось такий бренд. Нам подобається. Вже такі давали. Дуже смачний. Ой, а це опять трускавка. Клубнична. Клубничний джем. Це дуже подобається. Це кофе заварне. Так, що ще? Так, дитяче. Таке питання. Дівчинка є. Дуже їсть, дуже смачне. Хоч вона і не маленька, але дуже смачне. Манго, банан, яблуко. Дуже. Оце питання для дорослих, ну, діток ще, на дорослих діток. Що ж, так, якась консерва, 93% м'яса. Ну, добре, добре. І цукор. І цукор. Чудово. Так що, дівчатка, що потребуєте по той же адресі? Сьогодні не черг, не було. Так що ви ще встигнете до 3-ї години працюють.